Спільне горе. Сьогодні Сумщина прощається із 6 земляками одразу. Усі вони загинули під Старобільськом на Луганщині. Там 9-та батарея сумського артполку базувалася близько 2 місяців. Аж поки ввечері 3 вересня російська система залпового вогню «Смерч» прямим попаданням не зрівняла все із землею. Військові кажуть, шансів вижити майже не було. При нальоті було пошкоджено, не пошкоджено, а було дотла розгромлено ангар з технікою, в якому ми, моя пошукова група, знайшла 6 трупів, повністю обгорівших, які я не зміг на місці ідентифікувати. І також фугасними снарядами було пошкоджено бліндажі, земляні бліндажі, це перекриття, де знаходилися, куди ховалися наші військовослужбовці від таких нальотів. З цього бліндажу ми дістали 6 наших товаришів. Серед загиблих сумчан – Віталій Бей, Володимир Переяслав, Сергій Куценко, Микола Осіпов, Ігор Завальний та наймолодший, 20-річний Руслан Андро. Веселий був, жениться хотів, коли прийде. Загиблих героїв оплакують рідні, друзі, знайомі та сотні незнайомих людей. Завального Ігоря Юрійовича – це дуже хороша дитина. Коли він ходив у школу – це дуже хороша дитина. Спокійний хлопчик. Мислим з одного села, з Симонівки. Він виріс на очах. Переяслав Володимир. Щирий, добрий, мужній хлопець. Доводиться, живемо на одній вулиці, сусіди. Це діти. Не дуже, ну, не стільки жаль, ну, не знаю, больно, дуже больно. Співчуваю родині, родинам. Бажаю мужності сумським воїнам. Невтішні у своєму горі батьки та вдови. Сльози проливають на закриті труни, бо навіть розпізнати хлопців було складно. Тяжкий день, бачите, площа практично забита людьми, люди розуміють. Це горе, хочуть зробити підтримку рідним, ну, для рідних підтримка – це одне час. Сьогодні вони забути нічого не можуть, їм тяжко, як нікому. І саме головне, щоб сьогодні їх просто потім не позабувала влада. Принаймні сьогодні мер і губернатор висловлюють скорботу і підтримку. Тут же на театральній площі відбувається громадянська панахида на чолі з архієпископом Сумським і Охтирським Євлогієм. Я приношу искренні і сердечні соболезнования родним і близьким, друзям, сослуживцям наших рідних воїнів. Господь да подасть їм царство небесне, а вам, дорогі мої, среди этой скорби, которая постигла вас и нас, свою благодатную милость и свое утешение. Аби попрощатися, до труни героїв вишикувалася черга із кількох сотень людей. Остання путь бійців вимощена квітами, оплесками та слізьми. Траурна хода пройшла вулицею Петропавлівською до алеї почесних громадян, де й поховали загиблих захисників. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Наталка Лисенко, Сергій Метенко, Руслан Павлов, АТВ.